Пішла до школи і не повернулася. У Кропивницькому шукають зниклу дівчинку. Кремль виводить війська з Сирії. Транспортний хаос через негоду в Європі. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. З вами Олексій Фадієв. Вітаю. У зоні АТО не спадає напруження. 5 наших військовиків поранили минулої доби під Авдіївкою в районі Пісків та Лозового. Бойовики обстріляли українські позиції 35 разів, випустивши по наших захисниках понад 130 снарядів і мін. Напередодні російські найманці знову активізувалися на Луганському напрямі. Основні ділянки протистояння – Новоолександрівка, Луганське та Світлодарськ. Біля трьохізбинки ворог накрив наші опорні пункти з мінометів 82-го і 120-го калібрів. Російські найманці активно застосовують великі калібри на Донецькому напрямі. Під супровід мінометного вогню активізуються ворожі снайпери та штурмові групи противника. А ще бойовики використовують як прикриття цивільні об'єкти. У цьому пересвідчилася Ірина Багла. Її репортаж з околиць Авдіївки насамперед у випуску. Так воно ж як лезвие. Вон мілкі квіток, посмотрите. І ці леза, осколки від мін бойовиків, вмить перерубають дерева. До війни тут був розплідник. Зрубати ялинки у наших бійців не піднімалась рука. Але бойовики заповідник не щадять. Ех, куди отлетіло. Російські найманці нарощують інтенсивність вогню. Знову найгарячіше у районі Авдіївки. Під час обстрілу по українських військових позиціях бойовики випустили більш як 30 мін. Орієнтувачно десь, ну, зі сторони терміналів. Обично відкуди-то за дому стріляють, або якийсь окоп викапує. У них є хороше укриття, скелет терміналу, тобто за терміналом елементарно можуть поставити. Мінометними обстрілами противник ще й відволікає. Під таким вогнем до наших позицій висуваються ворожі штурмові групи. Сюди починається з СПГ. Пару сюди ракет, а потім вже починається стрільба. К нам сюди насипають, відлякають, а зліва або справа намагаються пройти. Ну, там теж наші пости не дають. Одна з головних цілей ворогів – це військові спостерігачі на позиціях. За ними активно полюють ворожі снайпери. У маленькому бліндажі, здається, немає місця, де укритись від куль. Це ж є ящички пару метрів між бойницями. Тут можна й стояти. Пульки літають сюди, звуки всякі різні. По ночам ярче? Ярче, так. Да. Світлі, чим ню. А там, де піхотне стрілкове озброєння неефективне, бойовики вдаються до хитрощів. РПГ сюди не долітає, прикручують 82-ю міну, вона просто літить далі. І прилітають сюди. Останнім часом бойовики все частіше б'ють за стратегічних цивільних об'єктів. Це як страховка для них, що не отримують належну відповідь. На лінії вогню знову опинилась Донецька фільтрувальна станція. У них там, скоріше всього, є вогневі точки, які вони використовують там, в крайній момент. Якісь крайні моменти, або для якихось нанесення там, не знаю, точечних, там, райди якісь, що вони відработали, оттуда і йшли. І все. І туди, ну, стріляти, якби, нам не можна. Ірина Багла, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Контрольний пункт Станиця Луганська поновив роботу. Після ремонту тут знову відкрили міст через Сіверський Донець, який з'єднує райцентр з окупованою частиною регіону. Ну, а тим часом бойовики ледь не щодня обстрілюють територію КПВВ і блокують відкриття іншого пункту в'їзду-виїзду на Луганщині – Золотого. Під час ремонту переправи представники так званої ЛНР пропонували мешканцям окупованих територій їздити до України через Росію, а це додаткові 250 кілометрів. Поліція затримала першого підозрюваного у вчиненні вибуху у середмісті Нью-Йорка на Манхеттені. Здетонувало зранку у підземному переході неподалік автовокзалу на Таймс-сквер. На місце події одразу прибули правоохоронці. Вони евакуювали пасажирів та перекрили вулиці поблизу. За попередніми даними, незначні травми унаслідок вибуху дістали 4 людей. Поранено і самого терориста. У поліції припускають, зловмисник був озброєний 2 бомбами. Одна з них просто здетонувала передчасно. Мер міста Білл де Блазіо вже заявив, що інцидент був спробою влаштувати теракт. Відстежувати ракети, запущені КНДР, учаться підрозділи США, Південної Кореї та Японії в ході спільних маневрів, які почалися сьогодні. Подробиці тренувань повідомляє Франс Прес, посилаючись на Міноборони Південної Кореї. Навчальна операція проходить біля берегів Корейського півострова. Участь у ній беруть 2 американські кораблі та по одному з Японії та Південної Кореї. Усі вони оснащені системами протиракетної оборони «Іджис».
Минулого тижня США та Південна Корея провели масштабні військово-повітряні навчання за участі 230 літаків. Як і нинішні, це відповідь на запуск КНДР міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасон-15» 29 листопада. За словами радника президента Трампа з нацбезпеки Герберта Макмастера, ймовірність війни з Північною Кореєю зростає щодня. Ресурсів забракло. Путін виводить російські війська із Сирії. Про це повідомив він сам під час свого виступу на тамтешній російській авіабазі «Хмеймім», куди він прилетів сьогодні вранці. Сказав, мовляв, своє завдання у Сирії Збройні сили Росії вже виконали. До слова, це вже третє за останні два роки наказ про виведення російських військ із регіону. Військову кампанію на підтримку президента Сирії Асада Кремль почав ще 2015 року. Відтоді міжнародні організації неодноразово звинувачували Москву у підтримці кривавого режиму та у численних авіаударах по цивільному населенню. Оболонський районний суд Києва продовжив розгляд справи за обвинуваченням екс-президента Віктора Януковича у державній зраді. Свідчення уже дав екс-прем'єр Арсеній Яценюк. Зараз перед судом свідчить очільник МВС Арсен Аваков. Детальніше про суд над Януковичем ви дізнаєтеся у подробицях о 20-й годині рівно. Ну, а в Печерському райсуді Києва тривають слухання у справі Михаїла Саакашвілі. Політика звинувачують за трьома статтями: замах на злочин, злочин за попередньою змовою з групою осіб та сприяння учасникам злочинних організацій. Раніше генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що Саакашвілі за гроші бізнесмена Сергія Курченка організував акції протесту, аби захопити в Україні владу. Прокурори просять домашній арешт із носінням електронного браслета. Узяти на поруки Саакашвілі готові 13 народних обранців. У той же час під будівлею зібралися прихильники колишнього очільника Одеської області. Охорону суду зараз суттєво посилили. За порядком стежить уже понад 1000 правоохоронців. У Кропивницькому вже четверту добу шукають 12-річну школярку Катерину Добродій. У п'ятницю дівчинка поїхала до школи, однак там так і не з'явилася. У пошуках задіяні поліцейські та військовики зі спеціально навченими собаками. На допомогу правоохоронцям прийшли і небайдужі містяни. 12-річна Катерина Добродій зникла минулої п'ятниці. Дівчинка поїхала до школи, однак там так і не з'явилася. На сполох батьки забили ввечері, коли Катя жодного разу не відповіла на їхні телефонні дзвінки. Вона чогось не хотіла їхати, в неї не було бажання. Їй треба було, вона вчиться на другій зміні, а їй треба було на художню школу зранку. Але вона у мами відпросилася: мамочка, будь ласочка, не, я не піду. Ну, мама согласилася, але потім все-таки в школу підняла. Вона так не хотіла, вона і причесуватися. Мам, я ж не причесана. Каже, я тобі допоможу. Ну, дитина якби чувствувала, не хотіла. Телефон дівчинки згодом вимкнули, а вже о 5-й ранку знов з'явився сигнал. Мобільний знайшли неподалік зупинки, звідки Катерина зазвичай їде до школи. Наразі тут десятки людей на власному транспорті з квадрокоптерами та оголошеннями про розшук. За допомогою дронів оглядають прилеглі посадки. Збираються та координуються люди через соцмережі. Закони Савченко, все, повипускали кого? Ви посмотрите на соцсети, там кожен день кого-то іщуть, хто-то пропадає. Отак люди організовуються і іщуть. Оголошення про розшук по всьому місту, однак і досі жодної зачіпки. Задіяні максимальна кількість поліцейських, також допоміжні сили, також третій полк, різні організації. Робимо все можливе, поліція працює. І вдень, і вночі, з метою, щоб встановити місце знаходження неповнолітньої особи. Поліцейські просять усіх, кому відома будь-яка інформація про місце перебування дівчинки, повідомляти на 102. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Просто посеред білого дня намагалися викрасти людину в Ужгороді. Щоправда, спроба не була успішною. Свідки вчасно повідомили поліції, а та швидко зреагувала. Кого намагалися викрасти і які мотиви були у злочинців, дізнаємося з сюжету моїх колег.
Інцидент стався на БАМі. Так в Ужгороді називають мікрорайон, де розташовані кілька корпусів університету, гуртожитки та багатоповерхівки. Чоловік вийшов ось із цього будинку і сів у власний мерседес сірого кольору. Коли ж рушив, дорогу заблокували два позашляховики. Що було далі, нам по телефону розповів один зі свідків. Вибігли четверо чоловік з пістолетом в руках, витягнули силою силоміць з машини, він намагався втікти. Вони його пару разів ударили, після того намагалися затягнути силою в автомобілі. Викрадачі таки затягли чоловіка у позашляховик і швидко рушили з місця. Та очевидцям вдалося записати номери машин і повідомити поліцію. Патрульні швидко вистежили автівку та звільнили викраденого. Нападників затримали. Ними виявилися троє мешканців Мукачева і один Ужгорода. Їм від 18 до 28 років. Підозрюю, що причиною цього всього стало вимагання коштів, а також, звичайно ж, вилучена зброя. Її направили на експертизу. Зараз вивчається правова кваліфікація, яка там частина буде саме по незаконному поводженню зі зброєю. Ім'я чоловіка, якого намагалися викрасти, поліція не розголошує. Відомо лише, що йому 29, він – приватний підприємець. Начебто є власником мережі інтернет-клубів, тож міг стати жертвою рекетирів. Найімовірніше, вони вимагали гроші за безперешкодне ведення бізнесу. Коли ж підприємець відмовився платити добровільно, хотіли змусити силою. За іншою версією, чоловік був винен гроші і відмовлявся їх повертати. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Ужгород. Хотіли отримати бонуси і величезні знижки, а залишилися без грошей. У Харкові банда шахраїв ошукувала пенсіонерів, вигадавши цілу схему. Усі подробиці у матеріалі Світлани Шекери. Довірливих бабусь молоді люди шукали ось тут, просто на вулиці в спальному районі Харкова. Підходили з конвертом, говорили, мовляв, у них акція. І прямо зараз можна виграти велику знижку на побутову техніку. На такий гачок попалася й Тамара Петрівна. Розповідає, як віддала шахраям $1000. Спочатку дівчинка сказала, ну от на ваш номер, подає мені номерок, на ваш номер виграно електрочайник. А потім підійшла ще одна і теж дає їй візитку цю. Вона говорить, ой, ви знаєте, на ваші дві виігрюєте посудомоїчну машину. Для того, щоб отримати знижку, жінка мала довести свою платоспроможність, покласти у конверт власні гроші, нібито тимчасово, поки не видадуть картку зі знижкою. Тамара Петрівна навіть додому побігла і принесла все, що назбирала на чорний день, аби знижку дали якомога більшу. Ну, вийшло так, що, в общем, мене оболтали, я пішла і віддала тисячу. $1000. Я вместе с ней пришла, дала ей доллары, она мне выдает конверт запечатанный, говорит, этот конверт вы сразу не распечатывайте, а где-то дня через два вам там их распечатают, дадут вам договорчик, и вы будете пользоваться бонусами. Та замість власних грошей і картки на знижку жінка отримала конверт із нарізаним папером. Пенсіонерка одразу пішла до поліції. Правоохоронці вже затримали більше десятка людей, що ошукували пенсіонерок. Проведено низку обшуків, під час яких вилучено і оці конверти, і ляльки грошей. То в нас є дві жінки-організаторки з 40 і 49 років. У слідства є інформація, яка зараз перевіряється, що ця група гастролювала по Україні, і що принаймні ще в трьох обласних центрах України такі акції відбувалися. Зараз слідству відомо про 10 ошуканих пенсіонерів, та правоохоронці кажуть, їх може бути більше сотні, і не тільки в Харкові. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Мінімальну зарплатню підвищити ще на 500, а середню підняти до 10000. Планами на майбутній рік глава уряду сьогодні поділився з представниками регіональних ЗМІ. Володимир Гройсман популярно розшифрував, як і куди наступного року витрачатимуть бюджетні кошти. Пріоритетом у дорожньому будівництві стане напрямок від Чорного моря до західного кордону, а також автошляхи у східних регіонах. Ну а крім того, 2018-го має відбутися чергове підвищення зарплати вчителям. Для військовослужбовців придбають 1300 нових квартир. Додаткові кошти спрямують на підтримку виробників сільгосптехніки. На наступний рік ми закладаємо зростання мінімальної заробітної плати 3723 гривні, ще плюс 500 гривень. Але ще одне важливе питання, яке просто є важливого значення, це довести
середню заробітну плату в країні до 10 тисяч гривень у 2018 році. Щоб середній працівник при курсі національної валюти, як сьогодні, при відносних цінах, як сьогодні, отримав заробітну плату в середньому 10 тисяч гривень. За півроку дії безвізу ним скористалися вже понад 350 тисяч українців. Це засвідчує статистика Державної прикордонної служби України. Багато це чи мало? І про що про це думають у Євросоюзі, розкаже наш брюссельський кореспондент Олена Абрамович. Український безвіз. Коли він запрацював, деякі західні видання лякали читачів, що Євросоюз заполонять мільйони мігрантів з пострадянського простору. Утім, за перші 3 місяці потік українців збільшився лише на 10%. А перевагами безвізу, тобто маючи біометричний паспорт без чинної візи, скористалися лише 3% з тих, хто перетнув кордон. Найбільше з Польщею та Румунією. Після літа ажіотаж спав. Якщо раніше за місяць по безвізу кордон перетинали 80 тисяч українців, то тепер лише 30 тисяч. Ті цифри, які спершу уявлялися, мовляв, мільйони українців поїдуть до Європи, однозначно не підтвердилися. Але все ж таки є неабияке зростання. Як на мене, це дуже позитивно, що українці можуть подорожувати та підтримувати соціальні зв'язки з ЄС. І зважаючи на те, що не було жодних проблем з перетином кордону та поверненням, це позитивний досвід. Позитивним досвідом у Брюсселі вважають усі реформи, які Києву вдалося запровадити десь з допомогою, а десь під тиском ЄС. Єврокомісія залишила за собою право призупиняти безвіз, якщо раптом з України хлине хвиля мігрантів, чи буде значне порушення умов і термінів перебування, або якщо помітять згортання реформ. І, схоже, занепокоєння викликає саме останнє. Беручи до уваги події останніх тижнів, питання корупції та незалежності інституцій, увесь цей скандал навколо НАБУ спричинюють занепокоєння. Порошенко та український уряд мають виконати взяті на себе зобов'язання боротися з корупцією без винятків. Аби втримати Україну на шляху реформ і боротьби з корупцією, Брюссель зобов'язався робити щорічний моніторинг. Чи виконуються обіцянки і чи належним чином працюють всі інституції, які створювались під безвіз? З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україну накрила негода. Через хуртовини і обмерзання перебої з електрикою. Без світла залишилися 500 населених пунктів. Найбільше постраждали Київська, Львівська та Кіровоградська області. Напередодні ввечері замило Київ. В аеропорту Бориспіль деякі рейси навіть затримали. А на Черкащині сильні пориви вітру повалили десятки дерев. Через снігові замети на автошляхах був частково заблокований транспорт. На деяких ділянках комунальники розчищали сніг до самого ранку. Електрику у постраждалих районах поступово відновлюють аварійні бригади. Чорний понеділок у Великій Британії. Тисячі шкіл скасували навчання. В аеропортах та на залізниці серйозні затримки, хаос на дорогах. Причиною цього став снігопад, який в Україні нікого б не здивував. Чому сніг спричиняє справжній армагеддон у Британії? З Лондона Світлана Чернецька. Це надзвичайно рідкісне явище. Сніг у Лондоні – справжня дивовижа. Такого білого покриву на знаменитих кебах та червоних телефонних будках тут не бачили роками. Втім, насолода від незвичної погоди дуже швидко почала гірчити. Оскільки сніг та низькі температури в країні – події виняткові, тутешня транспортна система геть до них не пристосована. У нас продовжує діяти попередження про погану погоду від метеорологічного офісу. Подивіться, скільки снігу випало за день. Проблеми починаються з лондонського метро. Більшість ліній підземки виходять на поверхню, а поїзди не пристосовані до такої погоди. Теж і на залізниці. Величезні затримки в аеропортах. Там, на додачу до снігу, заважає сильний вітер. Люди від учора чекають відправки своїх рейсів. Перевізники розселили клієнтів по сусідніх готелях. Британська погода взяла в заручники близько 50 тисяч авіапасажирів по всьому світу. Це дуже сумно насправді, і для нас дуже прикро, що влада не може впоратися з такою погодою. Діти не йдуть до школи, та й з громадським транспортом справжнісінька біда. Десятки масштабних аварій та довжелезні корки на автострадах. Місцеві водії не міняють шини своїх автомобілів на зимові. По дуже простій причині – немає сенсу. Частіше всього зима мало чим відрізняється від осені чи весни, а температура мало коли падає нижче нуля.
Точнісінько такою ж логікою керується місцева влада. Так, можна було б інвестувати в інфраструктуру та спеціальне обладнання, щоб сніг не спричиняв такого хаосу. Зокрема, робити дороги з підігрівом чи закуповувати найновіші снігоочисні машини. Але усі дослідження показують, що це будуть невиправдані витрати. І набагато дешевше пережити цей Армагеддон раз на кілька років, ніж витрачати мільйони на таке рідкісне явище, як сніг. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Засипало снігом і Францію. У північних та південно-східних регіонах країни оголосили помаранчевий передостанній рівень небезпеки. Кучугури снігу подекуди сягають півметра, а в деяких департаментах існує загроза сходження лавин, попереджають синоптики. Снігоприбиральні машини ледве поруються з такою кількістю опадів, тому тамтешня влада просить людей без нагальної потреби за кермо не сідати. Утім, декому негода стала до нагоди, а шанувальники зимових видів спорту відкрили сезон катання. Тому на французьких гірськолижних курортах побільшало туристів. В американській Каліфорнії триває евакуація через лісові пожежі. Уже переселили понад 200 тисяч людей. Вогонь перекинувся на місто Санта-Барбара, західніше від Лос-Анджелеса. 9 тисяч пожежників намагаються його приборкати. Поширенню полум'я сприяє гарячий вітер. Саме через нього рятувальники не можуть підняти у повітря додаткові вертольоти для гасіння. Загалом у Каліфорнії вже вигоріли майже 100 тисяч гектарів лісу. Понад два десятки арабських країн закликали Сполучені Штати скасувати своє рішення про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Мовляв, це може призвести до хаосу на Близькому Сході. Нагадаю, 6 грудня президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і навіть наказав перенести туди американське посольство з Тель-Авіва. Ізраїльський прем'єр Бін'ямін Нетаньяху сподівається, що приклад Трампа наслідуватимуть і в ЄС. Під час візиту до Франції він заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із владою палестинської автономії, але за однією умови. Найважливіше для миру – це визнати, що інша сторона має право на існування. Я вже неодноразово пропонував палестинському главі Махмудові Аббасу сісти за стіл переговорів. І роблю це знову. Це жест миру, що може бути простіше. Якщо він хоче миру, нехай сідає та домовляється. Сенсаційна знахідка в Єгипті неподалік міста Луксор. Археологи виявили дві стародавні гробниці, яким по 3,5 тисячі років. Науковці називають своє відкриття великим успіхом. І що саме виявили всередині гробниць, дивіться далі. На гробниці фараонів учені натрапили на західному березі Нілу, неподалік стародавнього міста Луксор. Після аналізів та обчислень археологи встановили, поховання належать династії фараонів Тутмосидів. Під час розкопок ми наткнулися на стелю гробниці. Одна з них належить королю Тутмосу І. Всередині були його речі та картуш – графічна прикраса з емблемою фараона. Інша гробниця належить 18-й династії єгипетських правителів. І саме в ній ми натрапили на мумію. Це, ймовірно, головна знахідка. Достеменно невідомо, кого саме бальзамували за часів так званого Нового царства. Археологи вважають, це могла бути людина на ім'я Джахуті Мес. Це ім'я вигравіюване на одній зі стінок усипальні. За іншим припущенням, це може бути ім'я писаря. Така ж позначка на поховальному посуді. Це велика вдача для нас, тому що набальзамований труп добре зберігся. Мумія перебувала в позі бога Осіріса. Всередині гробниці було багато меблів, поховального начиння та інших предметів. Стіни гробниці розписані різними сценами з життя. Приміром, зображені Теслі, які виготовляли стовпи для цієї гробниці. В одному зі склепів сотня поховальних конусів. Їх виготовляли з глини та зазвичай вішали на вході до гробниці. А ще розписані дерев'яні поховальні маски, глиняний посуд і колекція з 450 статуй. Стіна однієї з гробниць кольорова, а всередині багато предметів, образи, фігурки та статуї. Деякі труни оздоблені золотом. Це надзвичайне відкриття для нас. У Міністерстві Єгипту у справах пам'яток старовини кажуть, знали про гробниці ще від 1990 року. Тоді їх відкрили німецькі археологи. Але дотепер поховання не досліджували. Нині встановили, усі знахідки стосуються 18-ї династії єгипетських фараонів. Це приблизно 1550 рік до нашої ери. Серед представників цієї династії і відомий Тутанхамон та цариця Хатшепсут. Катерина Сирюкова, новини, телеканал «Інтер».
І знову повернімося до Лондона, де провели традиційний різдвяний забіг коників. Вулицями британської столиці кілька десятків учасників бігли на випередки у костюмах коней. Оскільки для імітації коня потрібно двоє учасників, а маршрут перегонів пролягає від пабу до пабу, де скакуни заправлялися пивом, до фінішу дісталися далеко не всі. Забіг доброчинний, зібрані гроші спрямують на допомогу хворим дітям. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й, як завжди. Не пропустіть його. Я прощаюся з вами до завтра. На все добре.